Це усе було ще, як забава, на обрусі із ляного шовку. Материна мати, просто баба, ще жива, не вмерла в голодовку. В неї царство подобизна раю, від оріжка, пряника до грушки. Ще вона веде химерну зграю диваків, що в них казкові душі. Зачина артистка-лицедійка незвичайну гутірку-балачку. Про звитязця хлопця-парубійка, про царівну, ще просту кріпачку. Про відьом чортів, про вовку-лаку, владарю із тишиними нами. Голосами на відміну всяку, то морозом сипле, то квітками. Страхи-смішки, незбагненне диво, чарівниця в сукняній киреї. А скінчиться геть усе щасливо. Тільки що тут скажеш не для неї.